свято без України. У Лондоні стартує ювілейний саміт НАТО. 123 сторінки на захист Трампа. Як республіканці сподіваються розвалити імпічмент? Масове вбивство у Волинському лісництві. Хто і навіщо розстріляв стадо ланей? В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Володимир Зеленський збирає засідання РНБО, де обговорить підготовку до зустрічі у нормандському форматі. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Джерела в Офісі президента повідомили, що наймовірніше Рада з нацбезпеки і оборони збереться завтра. Нагадаю, саміт лідерів четвірки відбудеться 9 грудня у Парижі. Україна пропонуватиме черговий обмін полоненими і наполягатиме на повному припиненні вогню на Донбасі. До Лондона з'їхалися лідери країн НАТО. Там відзначають 70-ліття військового альянсу. Святкуватимуть ювілей у Букінгемському палаці на вечерю й величності королеви. Які заяви затьмарили свято і чи згадують на саміті Україну, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Прапор НАТО та ще 29 стягів замайоріли на вулиці, що веде до Букінгемського палацу. За кілька годин лідерів країн Альянсу частуватиме королева Єлизавета ІІ. Причина дуже поважна – цілих 70 років із дня народження. Лондон – не випадкове місце зустрічі. Саме тут була розташована перша штаб-квартира НАТО. А ще таким чином Альянс висловлює підтримку Британії напередодні Брекзиту. Це чудовий шанс для нас зібратися і оцінити успіхи НАТО за останні 70 років. Це один із найуспішніших альянсів у воєнній історії. За останні 5 століть не було жодної такої організації, спрямованої на досягнення миру. І Британія перебуває в серці цього альянсу. Сам саміт радше символічний, адже робоче засідання лідерів триватиме всього 2 години. Тобто на виступ кожного учасника відведено не більше 4 хвилин. Зустріч лідерів має продемонструвати силу та єдність Альянсу. Щоправда, ювілей затьмарили міжусобиці та взаємні образи всередині НАТО. Особливо остання заява французького президента. Я чув, що президент Макрон заявив, що в НАТО наступила смерть мозку. Вважаю, що це дуже образливо для багатьох, зокрема і для цього чоловіка, який доволі успішно керує організацією. Альянс має велику мету і стає дедалі гнучкішим. Тож я був дуже здивований. А як ви сприйняли заяву щодо смерті мозку? Звісно, це не так. НАТО насправді активний і прогресивний альянс, який швидко адаптується до подій у світі. І ми щойно запровадили найбільше посилення колективної оборони від часів Холодної війни. 70 років тому НАТО створили для протидії Радянському Союзу. І зараз Росія залишається головним ворогом Альянсу. Щоправда, генсек наполягає на необхідності діалогу із Москвою, аби покращити відносини. Про Україну на саміті теж згадуватимуть не раз, особливо у контексті вибудови нових відносин із Росією. Президент Зеленський до Лондона не приїхав, адже Україна є не повноцінним, а асоційованим членом Альянсу. Та генсек НАТО вкотре наголосив, рішення про надання членства Києву залишається в силі. Зараз ми зосереджені на тому, чим можемо допомогти Україні та Грузії на їхньому шляху до інтеграції в НАТО. Це запровадження реформ, модернізація безпекових інституцій. Потрібно пройти багато етапів, щоб стати членом НАТО. Ми посилено співпрацюємо з Україною та Грузією, оскільки це вигідно і їм, і нам. Київ на саміті все ж представлений. У ці хвилини міністр закордонних справ Вадим Пристайко виступає на конференції «НАТО задіює». Це в рамках неофіційної програми. Пристайко разом із колегами із Литви, Румунії, Грузії та Естонії бере участь у дискусії про безпеку на передовій НАТО. Говорять про російську загрозу та способи протидії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні зранку російські найманці атакували наших захисників поблизу Лебединського. Били з гранатометів з боку окупованої Саханки. Вогнем у відповідь армійці змусили окупантів припинити обстріл. Попередньої доби на Донбасі зафіксовано 5 ворожих атак. Бойовики активізувалися надвечір. Неспокійно було біля Павлополя, Старогнатівки та Авдіївки. Що зараз відбувається на позиціях армійців на Авдіївській промці – в репортажі Руслана Сміщука. Лабіринтом розбитих технічних будівель та вщент знищених дачних хат нас ведуть до самої лінії зіткнення. Біля нуля, тобто бліндажів і окопів, за якими вже прострілювана ворогом територія, передова звучить інакше, значно агресивніше.
Передові позиції під Авдіївкою. Постійно лунають чи то постріли, чи то вибухи. Тож пересуватися тут треба дуже обережно. І ще вранці тут пішов сніг. Все навколо вкрило товстим білим шаром. Напереду прийшла справжня зима. Проте для військових це норма, яку вони називають тишею. Перестрілку роблять, нарушають режим. Все, ти ж не може хтось, що ти побачив, діляє перестрілку. Це ми називаємо спокійною обстановкою ще. Поряд зі зброєю помічаємо боєприпаси іншого типу. Так хлопці зустрічають перший сніг. Та скучно просто на пасту ходимо. По кругу гріємо, все, от сніжки ліпні. Проте така погода створює і серйозну загрозу. Коли йде сніг, ворожі диверсанти у маскхалатах можуть спробувати підійти ближче. Тож треба бути напоготові. На одній із позицій нас зустрічає військовослужбовець на позивний «Дикий мічман». Служив в Одесі в авіаційній часті, а там у нас мічмани були. Морська авіація. Пояснює, чому бойовики так багато стріляють у день. Це прострілка, це спеціально виводять зараз. Просто, скоріше, снайпери вже заїхали, провоцирують такі речі систематично. Просто вже люди не перший день, ми такі речі не ведемося. Дикий мічман показує нам головний трофей на цих позиціях. Його, можна сказати, відбили у бойовиків. Майже. Кот, коли у нас був бой, все закінчилось, і під утро прийшов котяра к нам. І з цього періоду він живе. Ну, він періодично туди похажує, назад повертається. Ми так ласково сепаром називаємо. Хорош такий. А ну туди то? Туди, на ту територію він сходить, там буквально час-два нету його, потім ми бачимо камеру, як він повертається, тільки хвост видно. Вони що, звіріли там взагалі? Проте бійці вдають, ніби про перетин котом лінії фронту нічого не знають. Доки працюємо, ворожі постріли стають загрозливими. СБУ оголосила, це Маха Врошук. Колишньому командирові протиповітряної оборони так званої ДНР висунули підозру у тероризмі. Володимир Цемах фігурує у справі про катастрофу рейсу MH17, який в липні 14-го збили проросійські бойовики у небі над Донбасом. Влітку Цемаха затримали на окупованій території і привезли до Києва як свідка у справі. Однак у вересні видали російській стороні в рамках обміну полоненими. Наразі Цемах оголошений у розшук як особа, що переховується від слідства. Розслідування справ Майдану і перезавантаження ДБР. Верховна Рада схвалила законопроект про роботу Державного бюро розслідувань. Документ передбачає дочасне припинення повноважень голови бюро Романа Труби і його заступників. Новий очільник самостійно керуватиме бюро, призначатиме заступників, але й відповідальність за роботу відомства нестиме сам. Директора ДБР призначатиме президент за поданням комісії після відповідного конкурсу. А ще в бюро створять управління з розслідування справ Майдану і приведуть туди слідчих з Генпрокуратури, які раніше вели ці справи. Для забезпечення безперервності та ефективності досудових розслідувань слідчі органів прокуратури, прокурори можуть бути переведені за їхньою згодою до Державного бюро розслідувань без обов'язкового проведення конкурсу, якщо вони до спливу строку проводили досудове розслідування або здійснювали процесуальне керівництво не менше 4 місяців поспіль входили до складу груп слідчих або прокурорів у кримінальних провадженнях щодо подій, які мали місце під час мирних акцій протесту у період з 21 листопада 2013 року по 22 лютого 2014 року. Автобус з українцями перекинувся на трасі у Воронезькій області Росії. Він прямував за маршрутом Запоріжжя-Ростов-на-Дону. Постраждали 8 українців, один з них у тяжкому стані. Про це повідомили у консульстві України в РФ. Усіх потерпілих доправили до місцевої лікарні. За попередню інформацію, водій автобуса не впорався з керуванням на засніженій дорозі. 4-річного Давида з Бахмута вночі екстрено доправили санавіацією до Дніпра. Напередодні хлопчик сам відчинив вікно і випав з 4-го поверху. Зараз малюк у критичному стані, розповідає Олена Мандалюк. 15 годин Давид перебуває в реанімації обласної дитячої лікарні. Вночі його привезли в край тяжкому стані. Після падіння з 4-го поверху у хлопчика забіг головного мозку, легенів, двосторонній пневмоторакс, перелом кісток тазу. Попри тяжкість травм, лікарям таки вдалося стабілізувати стан дитини. Дихання самостоятельне, так? Да? Да. Сьогодні нам вдалося екстубірувати. Треба буде розглянути газовий состав крові, щоб визначитися
адекватно для одужання. Коли Давид піде на одужання, лікарі прогнозувати не беруться. Зараз острий період після отриманої травми. Цей острий період длиться до 70 днів. Є тяжкий ушиб головного мозга. Тому загроза існує, але, судя по динаміці стану, яке ми маємо на сьогоднішній день, у нас є надія, що нам вдасться допомогти цьому дитину зберегти життя. Біля хлопчика чергують батьки Ема та Олександр Остапенки. Мама розповідає, Давид не посидючий, постійно ліз до вікон. Все сталося, коли вона на кілька хвилин вийшла до іншої кімнати. Хлопчик сам відчинив вікно і випав з нього. Я зайшла в ванну мити голову, то вийшло буквально за 10 хвилин, поки я помила голову, я навіть не встигла її досушити. Він поліз, відкрив цю двері, і як я лично не бачила, він просто випав, випав з вікна. Родина благополучна, виховує ще двох дітей. Те, що трапилося з Давидом, правоохоронці називають нещасним випадком. Поліцейські вкотре ще раз звертаються до батьків. Ніколи не сподівайтесь на міцність москітних щиток, не залишайте дітей без нагляду. Батьки сподіваються, що їхній син видужає, і вони вдома всі разом відсвяткують його день народження. 8 січня Давидові виповниться 5 років. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Зима прийшла чітко за розкладом. Напередодні замітало снігом майже всі регіони України. Який слід було чекати, на дорогах утворилися численні затори. Адже багато хто з водіїв і досі не змінив літню гуму на зимову. Мої колеги про перший сніг і його наслідки. Буковину засніжило напередодні ввечері. За лічені хвилини землю повністю вкрило снігом. На дорогах утворилися затори. На підйомах та крутих поворотах машини подекуди заносило. Найважче було водіям фур. Я не доїжджав Чернівці, там підйом був. Ну, дійсно, поліція прийшла, там все, регулювання зробили, там все, в принципі, нормально було. Ну, час-два було так, нехороша обстановка. Рух на дорогах регулювали патрульні. Кілька разів довелося викликати рятувальників. Було вчора пару ДТП, де під час того оформлення всіх матеріалів було виявлено, що водії керували транспортними засобами на літній різині. І достатньо в поганому стані, навіть літом не знаю, як водії можуть їхати на такій різині. У Чернівцях на дорогах десятки аварій. Сьогодні вранці на під'їзді до міста зіткнулися дві іномарки. Водій однієї загинув. Перший сніг цієї ночі випав і на Харківщині. Товщина покриву подекуди сягала 10 сантиметрів. Дороги ще вночі виїхали розчищати понад 200 машин. Наразі всі траси державного значення відкриті для руху. У службі автошляхів просять водіїв рухатися обережно, особливо на мостах та естакадах. Були випадки декілька машин, які були, за моїми даними, те, що я теж спостерігав, вони були перевантажені на літній гумі частково. Дороги стояли на проїзній частині, частково на узбіччя. Рух вони не обмежували, але при патрульній снігочистці, при посипці наша техніка підходила, і щоб не заважали, ми їх ціпляли, витягували. 46 вантажівок та два легковики відбуксували рятувальники на Кіровоградщині. Тут випало близько 8 сантиметрів снігу. Машини застрягли в сніговій пасті, переважно через те, що не могли рушити з місця. Управління ДСНС у Кіровоградській області звертається до водіїв із проханням без нагальної потреби не виїздити на далекі відстані, особливо у вечірній та нічний час. А також, щоб убезпечити себе від пасток на дорозі у період зміни погодних умов, слід подбати про зміну гуми з літньої на зимову. Ще 12 ваговозів застрягли на трасі Доманово-Тереблеча. Через слизьку дорогу вони не могли виїхати. Рівненські водії теж нехтували правилами безпеки і вчасно не замінили гуму. Рятувальники витягали машини кразами майже 3 години. Шляховики кажуть, до негоди готові. Минулої доби на дороги Рівненщини вже висипали 800 тонн піску. Техніка чергує всю ніч, бо желедиця миттєво паралізує шляхи. Світлана Шикера, Сніжана Сидорук, Олена Бринза, Ольга Паламарюк. Новини телеканал Інтер. Без обладнання і на мінімальній зарплатні працюють львівські медики швидкої допомоги. Здавалося б, ситуація не нова для української медицини. Та фельдшерам урвався терпець, коли дізналися, що їхні колеги, офісні працівники центру, отримують в рази більше, та ще й премії на додаток. Пояснені гідної зарплати медики вимагали в обласних чиновників. Христина Гашенко продовжить.
Десятки працівників швидкої медичної допомоги вийшли на пікет. Кажуть, на майже мільйонне населення в місті з необхідних 80 працює лише 20 машин. Важко, тому що викликів є надзвичайно багато. Працівники втомлені, важкі виклики. У нас немає належного устаткування. У нас машини зношені. Підвищити зарплату також вимагають працівники центру екстреної медичної допомоги. Розвозчик піци має не менше 15 тисяч. Можна на офіційних сайтах глянути зарплату. Я працюю на повну ставку, на руки получаю 3700. Із обласного бюджету медикам центру екстреної медичної допомоги цього року надали 30 мільйонів гривень. Їх протягом кількох місяців виплачували як премії. У вересні гроші закінчилися, і лише в листопаді людям додали до мінімальної зарплати трохи більше 1000 гривень. А де наша зекономлена зарплата? По штаті 200 водіїв, 220 водіїв. Працює скільки водіїв? Скільки машин на лінії? 20 машин. Де ця зарплата цих водіїв? І так взятися по фельдшерах, по медсестрах, по лікарях, по всіх. Натомість бухгалтер та офісні працівники премію отримали, кажуть у профспілці. Тут в людини без премії уклад більше 4 тисяч, і ви їй даєте премію в такому ж розмірі. І на руки їй виходить 422 плюс 9555. Ітого виходить більше 14 тисяч на руки. Виконують важливу роботу, тож і отримують премії, пояснює керівник центру екстреної допомоги. А гроші виділили саме із зекономлених на зарплатах. У нас є дуже величезна робота. Вона веде статистику, аналітику всієї діяльності нашого центру, без якої ми робити не можемо робити будь-яку діяльність в подальшому. Це планування, це результат, аналіз попередньої роботи. Премії будуть, обіцяє медикам заступник голови Львівської облдержадміністрації. З урядом України, голова ОДА, депутатський корпус обласної ради були звернення щодо вишуковування додаткових коштів. Отримана стаб-дотація. Як ще раз повторюю, плюс 10 мільйонів гривень. Гроші на премії планують надати після 10 грудня. Пообіцяли перевірити законність доплат офісним працівникам центру. А керівництво медзакладу доведеться шукати роботу. Спеціальна комісія облради вирішила обрати нового керівника центру. Христина Шанко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. ФБР вважає загрозою для нацбезпеки США російський софт, зокрема мобільний додаток для обробки фото FaceApp. Відповідний лист з заявою бюро опублікував у Твіттері сенатор від Нью-Йорка Чак Шумер. Посадовець звернувся до ФБР після того, як програма очолила рейтинг найбільш завантажуваних додатків серед користувачів. У відомстві вказали, що такі програми мають доступ до персональних даних власників смартфонів, тож цю інформацію Росія може використовувати для контррозвідки. Доповідь, де все навпаки. Республіканці у Конгресі підготували документ, в якому виправдовують Трампа. Які аргументи знайшли на його користь і як це вплине на імпічмент? Дмитро Анопченко з останніми новинами з американського поля політичних битв. Новини у справі про імпічмент приходять щодня. Сьогодні Конгресовий спецкомітет з розвідки повинен опублікувати свою доповідь, де збере всі докази проти Дональда Трампа. Узагальнять та співставлять заяви всіх свідків. Ну а завтра стартують нові слухання. Тепер вже в юридичному комітеті Палати представників. І при цьому Адам Шиф обіцяє не залишати спроб шукати ще й додаткові факти. Це ще не кінець нашого розслідування. Навіть незважаючи на те, що юридичний комітет тепер починає роботу, ми продовжимо вивчати факти, виписувати повістки, збирати нову інформацію. З іншого боку, ми відчуваємо всю терміновість питання, оскільки Трамп тепер уже двічі попросив іноземну державу втрутитися. І все це загроза для проведення нових виборів. Шиф каже, мають намір не тільки розібратися із проханням Трампа до Зеленського розслідувати діяльність Байденів, але і з новими звинуваченнями, які звучать зараз на адресу України з Білого Дому і від конгресменів-республіканців. Усі ці теорії змови, що, мовляв, це Україна втручалася в американські вибори, а не Росія. Але ж всі наші розвідувальні структури сказали, що це росіяни зробили. І це насправді меседж Путіна, що це Україна, а не ми. У цих умовах прихильники Трампа пішли на випередження. Конгресмени-республіканці підготували свою доповідь на підставі показів тих же свідків, що виступали на слуханнях під присягою. Але аналізуючи, здавалося б, ті ж самі факти прийшли до кардинально протилежних висновків, ніж Адам Шиф. Назвали сумніви президента США щодо допомоги Києву і призупинення військової допомоги обґрунтованими, а звинувачення демократів, що Трамп начебто шукав політичну вигоду, відкинули.
У документі на 123 сторінки слова про те, що ані послуги за послугу, ані тиску на Київ, ані зловживання владою не було. Мовляв, Трамп безневинний, як немовля. А справа політична. І демократи почали підготовку імпічменту Трампа відразу після його обрання. Сам президент ці висновки прийняв із явним задоволенням, хоч і прилетів в Лондон на саміт НАТО, але перше, про що написав твіт, про це, а не про долю Альянсу, і зізнався, що обмірковує новий план захисту. Читайте стенограми. Чи можемо ми дозволити цьому продовжуватися? Можливо, нам звернутися до Верховного суду, щоб це зупинити? На нові слухання, які стартують завтра, Білий Дім ані своїх представників не пошле, ані чиновників не відпустить. А ось до Верховного суду дійсно можуть звернутися. І теоретично це здатне змусити Конгрес зупинити слухання, до хоча б проміжного вердикту. Але тут варто розуміти, у демократів в нижній палаті більшість, а значить розв'язані руки. Тому свою доповідь зі звинуваченнями вони запросто затвердять, а альтернативну – з виправданнями, яка так сподобалася Трампу, відкинуть. Отже, альтернативний документ хороший для піару, але на сам імпіч вплинути нездатний. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Мадриді стартувала конференція ООН з питань клімату. Генеральний секретар Антоніо Гутереш окреслив найнагальніші завдання з порятунку планети. Серед них до 2030 року скоротити викиди парникових газів на 45%, до 2050-го досягти вуглецевого нейтралітету, а до 2100-го обмежити зростання глобальної температури до 1,5 градуса за Цельсієм і відмовитися від використання вугілля. Гутереш закликав проявити політичну волю, щоб зупинити війну людства з природою і звести емісії парникових газів на нівець. Небачена жорстокість на Волині. У місцевому лісництві хтось із невідомих причин розстріляв ціле стадо ланей. Туші вбитих тварин таки лишили розкиданими по вольєру. Хто і навіщо влаштував жорстоку розправу, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Мертві лані в різних місцях вольєра. Таку моторошну картину напередодні зранку побачили воротнівські лісівники. Юрій Курчик приїхав нагодувати тварин. Не встиг навіть до воріт підійти, коли вже побачив вбиту лань. Була голова в крові. Коли я зразу глянув на територію, це шокувався, не можу зрозуміти, що сталося. Дивлюся, туди далі ще одна лежить. Загалом лісівник нарахував 7 туш. У кожної прострелені шия та голова. Попри те, що територію охороняють, пострілів ніхто не чув. Лісівники припускають, зловмисники зі зброєю перелізли через паркан. По попередніх заключеннях це була нарізна зброя малого калібру. Швидше за все використовувалися там глушники, прибори якісь нічного бачення. Цей вольєр на 9 гектарів спорудили під Луцьком 2 роки тому, щоб розводити лани, які не водяться на Волині. Обладнали огорожу та годівниці, все решта, як у дикій природі. Навесні лісівники планували випускати тварин на волю. Ці тварини були такі беззахисні, вони були практично напівручними, вони підходили до відвідувачів. У вольєрі було ще 15 оленів. Їх зловмисники не чіпали. Лісівники впевнені, вбивці полювали саме на ланей. За кожну з них лісове господарство заплатило близько 50 тисяч гривень. Якби це було скоєно заради м'яса, то я думаю, що була б вбита одна тварина і була б спроба її десь перекинути через паркан чи що. А тварини були вбиті одна за другою. Вони лишилися на місці вбивства і спроб не видно, щоб їх навіть хтось там тягнути пробував чи що. Розслідувати вбивство тварин уже взялася поліція. Наразі проводять експертизу, з якої зброї стріляли зловмисники. Йдеться про незаконне полювання. Санкція цієї статті, зокрема, окрім штрафів, передбачає позбавлення волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів полювання. Хто вбив тварина, головне навіщо, встановить слідство. Наразі ж лісівники підрахували збитки. Це приблизно 350 тисяч гривень. Тож задум розвести лани на Волині поки що лишається нездійсненим. Через людську жорстокість навіть не вдалося дізнатися, чи приживуться вони в цих лісах. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область.
В Індії стартував міжнародний фестиваль піщаних скульптур. Проводять його на пляжі у штаті Одіша. Показати свій хист з'їхалися 100 художників з усього світу. Але ж все-таки найбільше місцевих. Тож тематика робіт так чи інакше пов'язана з історією і культурою країни. Одночасно з піщаним мистецтвом на встановленій неподалік сцені демонструють і танцювальне. Захід влаштували біля знаменитого храму Конарк, що підсилює візуальний ефект дійства. І на сьогодні це все. Більше буде у моїх колег о 20-й. А я з побажанням гарного вечора прощаюсь до завтра. На все добре.